Вже 5 років перехрестя вулиць Бережанська, Львівська, Мазепи і Кривоноса є місцем найбільшої концентрації дорожньо-транспортних пригод. Для того, аби аварії на цій ділянці дороги поменшало, вирішили дещо змінити рух. Для цього зробили нову розмітку, встановили відповідні дорожні знаки, а також світлофори. Саме для того, аби запобігти аварійності, рух на перехресті вулиць Бережанська, Львівська, Мазепи, Кривоноса змінили, кажуть у відділі технічного нагляду Тернопільської міськради. Настала така пора, коли дійсно відкладати виконання цих робіт просто вже неможливо. На даний час повністю змінена організація дорожнього руху. Впроваджено систему регульованого переїзду перехрестя. Влаштовано 4 транспортних та 3 пішохідних світлофори. Нанесені дорожню горизонтальну розмітку та дорожні знаки. Що стосується основних змін, то повертати з вулиці Мазепи відразу до Ласкаво просимо, за новими правилами руху вже не можна. Поки що водіям про це говорить суцільна лінія розмітки. А незабаром цю ділянку дороги перекриють турнікетним огородженням і почнуть облаштовувати там паркування. Згідно з новими правилами, водії, які хочуть потрапити з вулиці Мазепи на Львівську, повинні проїхати ще кілька метрів і за трикутником повернути направо. Суттєво ми розвантажили вулицю Львівську, виїзд з вулиці Львівської, тому що ми зробили 3 полоси. Також правий поворот на Бережанську, прямо на вулицю Кривоноса. І в зворотньому напрямку від Кривоноса на Львівську йде 2 полоси. І лівий поворот на вулицю Бережанську і правий поворот на Мазепу. Ну, звичайно, що всяке впровадження тягне за собою певні незручності. Тому, можливо, і сталися такі декілька інцидентів. Але я хотів би зауважити тільки одне, що водіям потрібно бути досить уважними і дотримуватися правил дорожнього руху. За 2 останні тижні на перехресті вулиць Бережанська, Львівська, Мазепи та Кривоноса час від часу ставались аварії. Найрезонансніша з них трапилась 12 жовтня, коли одночасно зіткнулись 4 автомобілі. Причиною дорожньо-транспортних пригод була не до кінця завершена організація руху. Сьогодні ж водії спокійно проїжджали перехрестя, орієнтуючись на розмітку із вказаними напрямами руху, дорожні знаки та світлофори.